У Сумах водій таксі збив жінку на переході. На вулиці Героїв Крут водій фури зупинився перед переходом, щоб пропустити двох жінок. У цей момент за вантажівкою на швидкості вилетів ВАЗ та збив одну із них. Жінка отримала тілесні ушкодження, її доправили у обласну лікарню. Наразі триває слідство. Прокуратура підозрює лікаря-патологоанатома Охтирської психлікарні у підробці документів. Згідно з висновками судово-медичних експертиз, встановлено, що завідуюча патологоанатомічним відділенням не проводила повний розтин чотирьох трупів. При цьому лікар склала неправдиві протоколи із зазначенням недостовірних причин смерті пацієнтів. Триває досудове розслідування. Сумчан переполохав водій, що розмахував пістолетом. У поліцію зателефонували сумчани, які помітили легковий КВАЗ з гучною компанією, з вікна якої розмахують зброєю. Перевіряючи документи, патрульні помітили у районі сидіння пістолет. Оглянувши легковик, знайшли ще й бейсбольну биту. Керманич пояснив, що возить предмети задля самозахисту. Водія передали слідчим.